Вуличками поміж машин, верхи на коні, рухається до свого двору Володимир. 19-річна кобила Гала тупцює. Хода міськими вулицями їй до вподоби. Ну, головне, що вона не боїться машин. Ну, якщо вже чересчур здорова, то є такі маленькі нюансики. Ну, в основному нормально, це без проблем. Тоже ж роки тренувань. Поряд захоплено завмирають випадкові перехожі. Дуже потрібно. Якби по селам були і корови, і коні, і овечки, то це наша Україна. А так оце пересіли всі на лімузини, і тому якось воно сумно, бо село має бути селом. Володимир вправно запрягає Галу, бо ж далі поїздка на бричці. А це ж тормоза, якщо буде згори їхати, воно... А це ж управління. Разом із товаришем Іваном обидва у козацькому вбранні, чоловіки у компанії Гали вирушають у центр міста. Дорогою кобила поводиться чемно, зупиняється на світлофорах та не порушує правил руху. Водії та перехожі реагують на такий транспорт по-різному. Вони кричать «Слава Україні! Героям слава!» Вони... Я козака пидла, вся підходила, а я хахлушка, я не косав. У сідлі Володимир з дитинства. Вперше в образі козака виїхав верхи у місто після повномасштабного вторгнення рашистів. Ну, треба було якось чим-то допомогти, чим звідти. Я думав, що взяти прапор і підняти дух під ним, як не можу так сказати. Оце і пішла перша ідея. А потім вже я їздив в город на базар і туди, потім вже по своїм хазяйственникам ділам. Тому що на транспорті недовго, сам собі сів, сам собі доїхав. Іван, який часом приєднується до приятеля, переконаний, такі перформанси потрібні. Покоління молодих людей треба виховувати в дусі своєї держави, своєї мови, культури, спорту і всіх відносинах. Це тоді росте повноцінна нація. Старе покоління, воно живе тим пережитком. А от молодь, відповідаючися, це дуже-дуже потрібно. Бричкою чи верхи Володимир налаштований і далі виїжджати в місто. А для містян козак на білому коні – то символ та гарний знак. Ірина Васюра, Денис Колоненко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».